Повітряну тривогу можна буде почути і в застосунку. В Україні запустили додаток, який сповіщатиме про небезпеку у конкретному регіоні. Він вже доступний для завантаження. У застосунку можна стежити за ситуацією у Вінницькій, Волинській, Донецькій, Закарпатській, Київській, Львівській, Полтавській, Рівненській, Харківській, Херсонській, Хмельницькій та Чернівецькій областях. Список згодом буде доповнюватися. Звук сирени автоматично почне лунати з телефону, коли на те буде відповідний сигнал у регіоні.